Україні в день виборів працюватимуть 76 представників Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами, або скорочено ЕНЕМО. Експерти здійснюватимуть моніторинг перебігу дострокових виборів, відкриття дільниць, голосування та підрахунку голосів, а також передання протоколів. Наші аналітики працюють над трьома звітами. Перший проміжний ми презентуємо за два тижні до виборів, другий – на наступний день після виборів, третій – загальні звіти з нашими висновками щодо виборчого процесу. ЕНЕМО також має команду довгострокових спостерігачів, яка налічує 40 осіб. Вони працюватимуть у всіх регіонах України. Наші довгострокові спостерігачі в регіонах перебуватимуть в Україні 5 тижнів. Вони щотижня подаватимуть до нас свої тижневі звіти, в яких описуватимуть усе, що відбувається в областях. Зазначу, напередодні ЦВК зареєструвала більш ніж 25 офіційних спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій для роботи на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня.